Щирі вітання глядачам М-студіо. Настав час поговорити про події у краї, які сталися 19 жовтня. Сьогодні мої колеги підготували інформацію про таке. Опалювальний сезон, діти мерзнуть, громадські обговорення, меморіальний парк, університетське свято, вчена рада, екологічна проблема, система водовідведення, обговорення лікарів, проблеми серця, словаки на Закарпатті, пам'ятна дошка, особлива система, буккросинг. Запровадження принципів децентралізації найповільніше проходить на Закарпатті. В області розпочали процес об'єднання громад у кількох районах – Тячівському, Хуському та Іршавському. Нагадаю, раніше на Закарпатті представники громад заявляли про те, що голова ОДА блокує об'єднання. Закарпатська область – єдина, де не затверджений перспективний план. Наразі лист за підписом заступника керівника Мінрегіону направлений до Закарпатської ОДА. Опублікував його депутат обласної ради Закарпаття Андрій Шакета. У листі йдеться про те, що, цитую, Закарпатській обласній державній адміністрації надати окреме доручення щодо невідкладного надання нею висновків стосовно відповідності рішень місцевих рад Ущернянської, Перечинської, Іршавської, Нижньоселищенської об'єднаних територіальних громад, розроблення проекту перспективного плану, формування території громад області та направлення його до обласної ради для прийняття рішення про його схвалення. Закарпатські чиновники про все мають доповісти на засіданні уряду до 1 листопада цього року. До кінця року Закарпаття отримає з держбюджету понад 110 мільйонів гривень. Президент України Петро Порошенко підписав ухвалені Верховною Радою зміни до державного бюджету на 2016 рік, якими збільшується фінансування на безпеку та оборону країни, а також виділяються кошти на погашення кредитної заборгованості по зарплатах перед держслужбовцями. Згідно з документом, Закарпатська область отримає до кінця року майже 40 мільйонів гривень, яких вистачить для фінансування видатків для здійснення виконавчої влади. Нагадаємо, що ще в середині вересня нестача коштів для фінансування місцевих адміністрацій виникла по усій Україні. Окрім цього, до кінця року Закарпаття отримає ще понад 74 мільйони гривень. Ці кошти підуть на забезпечення своєчасного фінансування запланованих видатків місцевих бюджетів, а це зарплата працівникам, оплата комунальних послуг тощо. Днями відбулася зустріч з представниками профспілок і Володимиром Гройсманом. Тоді прем'єр озвучив нову ідею – 12-місячну розстрочку для оплати комунальних послуг. На його думку, це допоможе тим українцям, які з тих чи інших причин не можуть або не хочуть скористатися субсидією. Так, за використані сьогодні комунальні послуги можна буде сплатити протягом наступних 12 місяців. Керівник уряду каже, це означатиме, що навантаження на місячний бюджет сім'ї буде меншим. Нагадаємо, після значного підвищення тарифів більшість закарпатців почали боргувати за комуналку. Опалювальний сезон в освітніх закладах Мукачівщини розпочався, однак тільки на папері. Не дивлячись на відповідне розпорядження голови РДА, у садочках і школах, які опалюються газом, котельні так і не запрацювали. Тож діти мерзнуть, а батьки та керівники установ б'ють на сполох, адже у всіх інших районах області тепло подали вчасно. Чому склалася така ситуація у Мукачівському районі, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Офіційно опалювальний сезон у державних закладах Мукачівщини стартував 10 жовтня 2016 року. Про це свідчить розпорядження голови райдержадміністрації. Та по факту тепло лише у тих закладах, де перейшли на альтернативне опалення. А це 22 садочка із 60 ДНЗ і 26 із 68 шкіл та НВК. У інших установах діти та працівники мерзнуть. У школі дуже холодно. Накази ми дістали, що буде отоплення з 10 жовтня, але, на жаль, нам газ не включили. Жаліються і батьки, і діткам холодно. Неможливо навчатися, коли в класах температура 12 градусів. На жаль, теж холодно. У нас всі документи готові. Відділ освіти теж всі документи здав, газове господарство. Котельня готова, оператори всі готові приступити до опалення, але, на жаль, ми самі пломбу зірвати не можемо. Так нам сказали із газового підприємства.
Директори інших освітніх закладів б'ють на сполох, адже котельні до опалювального сезону підготували, оператори отримали відповідні документи та зривати пломби на газових лічильниках не мають права. Це прерогатива ТОВ «Закарпатгазбуд». З нашого боку був виданий наказ, всі листи, всі документації були подані до «Закарпатоблгазу». Ми написали, але ніякої реакції не було. До сьогоднішнього дня реакції немає. 39 навчальних закладів у нас не опалюються, вони є на газі. Половина закладів, які ми опалюємо, переробили на твердопаливні котли, є печки, опалюються забезпечені, тобто дровами, всім тим. Дітки ці отоплюються, діткам цим тепло, а іншим діткам, на жаль, холодно, газ не пускають. Це лише не отоплюється один Мукачівський район, або це якийсь саботаж робиться, або, я не знаю, якась... Ну, не зрозуміла для мене річ, тому що всі райони, всі області вже отоплюються. Справді, у відділі освіти Мукачівської РДА є всі документи, аби розпочати опалювальний сезон. Розпорядження, гарантійні листи та звернення очільників соцзакладів. Начальник управління освіти каже, за поясненнями причин відмови пустити газ освітнім установам Мукачівщини, зверталися до «Закарпатгазу». Нам було сказано так, що ви повинні взяти на себе розмежування труб. В жодному районі жодна область не брала розмежування труб. Я поясню. Тобто ми платимо все від лічильника. Лічильник від присадиковий, ми платимо від лічильник. А розмежування труби такі, які вже є від садика і до, тобто на подвір'ї, до вулиці, ми за них не маємо платити. Ми не маємо права брати, тому що це є кримінальна відповідальність. Це є прерогатива «Закарпатоблгаз». Чого він це не бере на себе, чого він ці акти не оформляє, ми не знаємо. Ми такі акти не можемо оформити. Відділ освіти не несе таку відповідальність. Не є в нас пусковика того, щоб ми пустили дітям газ. З нашого боку ми подали всі документи. Про проблему знають і у районній раді. Та вплинути на рішення обслуговуючої організації не в змозі. Газове господарство просить різні, знаєте, кожен рік придумують якісь собі нові довідки, нові договори і так далі. І тому воно десь затримує. Розумієте, приватна організація, яка ставить собі умови. Вчора у РДА відповідна комісія прийняла рішення із 19 жовтня закрити садочки та школи, які опалюються газом. Дітей відправити на канікули до вирішення проблеми. Та сьогодні зранку із відділу освіти повідомили, що пуск газу таки відбудеться. «Закарпатгаз» дав добро, тож всі освітні заклади працюватимуть у звичному режимі. А в Іршаві надалі вирують пристрасті щодо резонансної зміни керівництва райспоживспілки. Нагадаємо, ще 13 жовтня група невідомих осіб, за словами голови спілки, захопила будівлю організації. Державний реєстратор без відома очільника та членів правління, без загальних зборів, на яких мали похвалюватися подібні рішення, змінив керівництво райспоживспілки. Більше того, були внесені зміни до статуту підприємства. У результаті доволі велика кількість бойовиків себе у списках не знайшли. Більше того, за словами голови правління, змінені навіть списки засновників. Навіть у засновників повиключали ці нові, це новий чоловік теж там є, повиключали не пайовиків, що взагалі до того відношення ніякого не мають. Це господарська громадська організація, засновники пайовики, які внесли свої гроші. Нагадаємо, постановою прокуратури передбачено повернути Івана Сокача на посаду голови райспоживспілки. Документ він передав у місцевий відділок поліції до матеріалів справи про рейдерське захоплення. Вирішено в прокуратурі, вони кажуть, ідіть там, це відкрили там справу, зараз має нам то дати, ось це порушили, тут маємо нам дати витяг, ось чи порушили кримінальну справу, це не порушили кримінальну справу, ми були на допиті там, дали пояснення. Не на камеру нашим журналістам люди-пайовики розповіли, що рейдерське захоплення Іршавської райспоживспілки відбувається за мовчазної згоди голови Закарпатської обласної ради та обласної державної адміністрації, які і потурають захопленню. Як події розвиватимуться надалі, дивіться у випусках новин. Український експорт упав на 9%. Державний статут опублікував дані із зовнішньої торгівлі товарами України за січень-серпень 2016 року. Статистика свідчить, обсяги зовнішньої торгівлі продовжують скорочуватися. Причому експорт набагато швидше, ніж імпорт. Загалом український експорт зменшується четвертий рік поспіль. Однак найбільшими темпами падіння досягло у 2014-2016 роках. За останні три роки експорт упав на 44%.
Протягом цього року найбільше на готові харчові продукти, мінеральні продукти, в тому числі залізну руду та концентрат, продукти хімічної промисловості, недорогоцінні метали та машинну промисловість. У Мукачеві провели громадські обговорення щодо створення меморіального парку, а також будівництва центру контролю за тваринами. Присутні вносили свої пропозиції, розгорілись у залі і бурхливі дискусії. Більше знають наші журналісти, тож подробиці у сюжеті далі. На громадське обговорення винесли два питання. Першим розглянули проєкт організації меморіального парку на землях комунальної власності по вулиці Духновича. Але сам меморіальний парк, який ми вами затверджуємо, я рахую, що досить високий професійний рівень розвитку. І враховую, психологічний факт, на першу чергу, тому що людина не любить ходити по прямих лініях, а хоче гуляти. Ми це теж враховуємо. Даний проєкт передбачається і урни, і цвітині, і скам'янки, і все. У представників громадськості виникло чимало запитань та зауважень, головні з яких зводилися до того, що меморіальний парк повинен містити змістовне навантаження, яке підкреслювало б його призначення як місце, яке єднає захисників вітчизни різних поколінь. Також, на думку присутніх, центральна частина комплексу повинна вміщувати значну кількість людей. Зачем такі великі роботи робити, якщо тут не проходити? Раз, другий момент, і тут ось цей твір. Чому це? Не дуже зрозуміло. Третє, ми до вас приїжджаємо. Ви заводите немножко людей в клубы. Мы три проекта предложили. Опошники мы предложили от своей спилки, от опошников три проекта, где мы просили вас, чтобы при входе это мемориальный комплекс. Это не колхоз 40 лет без урожая, чтобы там реально было видно, что человек приезжает, видно, в мемориальный комплекс. Вы хотите делать дорожки. И еще мы проект самой стены, еще даже не подарили. Мы же сначала проекта участвовали. Я розумію, я понимаю, якась символіка. Щоб був людина прийшла, старші люди, особливо категорія старших 15 років. Як ви кажете, за лавочки, щоб було якийсь навес, як культурний акурат, щоб стінка якась була від дождя, від снігу там і так далі, непогоди, або сонце пече там. Людина прийде дивитися на меморіал, обратно розложити віночок або цвіточок там, або з дітками прийти там. Как вы хотите ставить, например, тех же лицеистов или тех же совершенно 128 бриад, плюс ветеранов, куда вы поставите, если там будет мемориал подальше. Вы же думаете, то есть, что с главного входа, то есть людина, даже которая турист, мая приехать и знать, что это, понятно, парковка, а что дальше. То есть вход мы и просили тогда, приезжали в Ужгород, щоб людина, яка даже турист, приїжджала, розуміла, що тут меморіальний парк. Після бурхливих дискусій присутні вирішили, врахувавши пропозиції, винести проект на затвердження міської ради. Наступним розглянули питання створення будівництва комплексу будівель та споруд для центру контролю за тваринами. Територія цього центру буде готель, так називаємо, для тварин. Якщо люди будуть почувати їх, то мали б залишити свої тварини на деякий час. Там буде спеціальна розроблена програма соціалізації тварин. Тобто тварини, які будуть забиратися до вулиці, будуть їх соціалізувати, щоб дати змогу всім бажаючим забрати собі вже нормальну, затреновану тварину. Ну, далі будуть надаватися ветеринарні послуги населенню. І основна мета цього центру – це провести масову стерилізацію тварин в місті Мукачево, щоб припинити розповсюдження безпритульних тварин. Під час розгляду цього питання також надійшли спільної думки, тож вирішувати долю комплексу будуть на міській сесії. Цими днями найбільший виш Закарпаття відзначив свою 71-ту річницю. На сьогодні це без перебільшення один із найпотужніших вищих навчальних закладів області. Саме він посідає 17-ту сходинку у консолідованому рейтингу вузів України. В освітньому закладі організували урочисте розширене засідання вченої ради, на якому, окрім урочистостей, міністру юстиції Угорщини Ласло Трочині вручили відзнаку «Почесний доктор УЖНУ». Як усе відбувалося, знають мої колеги. Вперше про відкриття вищого навчального закладу на території Закарпаття заговорили ще у далекому 1848-му. Це був перший слов'янський з'їзд у Празі, але спроба виявилась безуспішною. Наступні три спроби так само не виправдали себе. Однак реалізувати омріяну ідею створення вишу на Закарпатті вдалося тільки 18 жовтня 45-го. Нині першому закарпатському вузу вже 71 рік. Стремління кращих синів і доньок срібної землі,
заснувати на її теренах освітній заклад вищого обґатунку, мають кількасотрітню історію. Реалізувати ж цю високу мету вдалося лише після воз'єднання нашого краю з великою Україною. Теперішній УЖНУ на той час включав всього 4 факультети – історичний, медичний, біологічний та філологічний. Декан останнього Галина Шумицька сьогодні особливо тішиться і каже, що не могли не відзначити річницю свого альма-матер. Хоч і скромно, але цікаво. Тім, не забули і про подарунок – відеоролик з висоти пташиного польоту. Святкували в такий спосіб, що ми дуже тішилися у тій нашій відпочинковій зоні. Все відбувалося в такому домашньому, родинному форматі. Ролик створений силами працівників медіа-центру, там університет має зовсім інше дихання. Він набуває зовсім іншого дихання, і він показаний вперше, мабуть, з висоти пташиного польоту. Це велич, це історія. Це історія, яка твориться нині і твориться всіма нами. Спеціально до річниці керівники вузу організували урочисте засідання вченої ради. Серед гостей, окрім колективу вузу, ректори та проректори європейських та українських вишів. Також генеральний консул Словаччини у місті Ужгород Янка Бур'янова та учасники бойових дій на Сході. Один з них – Микола Марчишак. Ще донедавна він боронив суверенітет держави, а сьогодні – студент юридичного факультету УЖНУ. Зараз навчаюся на заочному, на другому курсі, на юридичному факультеті. Це державний університет на території Закарпаття. Для чого їхати кудись в іншу область, якщо я тут проживаю, по-перше. По-друге, це досить престижний і хороший університет. Наразі вуз 17 із 269 у консолідованому рейтингу найкращих вузів країни. У складі університету більше ніж 20 факультетів та природно-гуманітарний коледж, де викладають понад 1500 викладачів. Але справжньою гордістю вишу є саме студенти, яких тут понад 14 тисяч. З гордістю хочу сказати, що серед відважних воїнів українських збройних сил, бійців добровольчих батальйонів, які зупинили ворога на східних рубежах вітчизни, берегли наш рідний край, наш виш, є випускники, поряд з учорашніми школярами навчаються ветерани війни, яким усього по 25-30 років. Уклінно, славні наші захисники вітчизни, за ваш життєвий подяг. Окрім цього, на урочистостях доктор юридичних наук, міністр юстиції Угорщини Ласло Трачані отримав відзнаку «Почесний доктор УЖНУ». Стара система водовідведення, купи сміття просто неба. Такі проблеми для селища Дубове не нові, однак. Бідкаються тутешні, їх чомусь ніхто не вирішує. Зрушити питання взялись місцеві активісти. Тиждень тому вони створили громадську організацію «Екологія» і вже визначили пріоритетні напрямки роботи. Які саме, дізнаєтесь із сюжету. Побачити таку картину для жителів Дубового не дивина. Купи відходів практично в самому центрі, аж ніяк не прикрашають селище, кажуть місцеві. І така ситуація триває вже не один рік. Бачимо тут сміттєзвалище хаотичне. Тут колись був пляж. Якщо спуститися тут вниз, то був прекрасний пляж, гірська річка. Там все дуже красиво, чудово було. Ну, зараз бачимо, власне, що тут робиться. Напротязі всієї річки, напротязі селища, скільки річка тече, то напротязі річки якісь люди викидують сюди сміття, все, ну, за цим ніхто не дивиться, ніхто не контролює зовсім. З таким явищем, як стихійні сміттєзвалища, чомусь ніхто не бореться. Тим часом місцева річка перетворюється на суцільний сміттєпровід. Сьогоднішній день, по розрахункам, по нашій Тересліанській долині, в переводі на одного мешканця виходять приблизно около 800 кілограмів сміття в рік. 330 тисяч тонн мусора – це збрасується в річку, і всі чекають, що от прийде повінь, нарешті, і це, пробачте мені усе, знесе в Європу. Ще одна екологічна проблема селища, яку потрібно вирішувати негайно, кажуть тутешні, застаріла система водопостачання та водовідведення. Не так давно тут фіксували випадки захворювань на гепатит А. Простий приклад. Закарпатське вертольотно-производственне об'єднання в свій час побудувало завод, створило цей жилищний комплекс, підключило комунікації. Пройшло 40 років. Ніхто нічого не робив. Варварські експлуатували системи, і на сьогоднішній день вони знаходяться на рівні 100% зносу.
З екологічними проблемами селища місцеві активісти вирішили боротись самостійно. Тиждень тому вони створили громадське об'єднання «Екологія». Власне, вже визначили і пріоритетні напрямки роботи. Один з них – проектування нового водогону та системи водовідведення. Також планують боротись зі сміттям, створити комісію разом з представниками селищної ради та періодично проводити екологічний контроль. Ми поставили своїй громадській організації задачу таку. Ми створимо тут регіональний екологічний центр. Сил у нас технічних вистачає, розуму у нас вистачає і енергії у нас вистачить. Це не проблема. Головне, щоб ми знайшли підтримку в органах управління районних і обласних. Після цього ми будемо виходити на міжнародний рівень. Бо ці програми, які існують на сьогоднішній день в світі, це не проблема для нас. Треба втягнути сюди інвестора в програму екології. Ну, треба рухатись. Робити певні кроки в напрямку збереження та відновлення довкілля потрібно якомога скоріше, переконані місцеві. Адже перші негативні наслідки вони вже відчули на собі. У Мукачеві знайшли тіло чоловіка віком близько 55-60 років, на якому виявили ножові поранення в області шиї та грудної клітки. На місці працювала слідчо-оперативна група із собаками. Знаряддя вбивства поки не знайшли. Про результати повідомимо згодом із офіційних джерел. На КПП Тиса працівники митниці затримали мікроавтобус «Мерседес». Під час детального огляду правоохоронці під переднім пасажирським сидінням виявили спеціально виготовлену схованку, де знаходилося 127 пачок тютюнових виробів вітчизняного виробництва різних марок. Наразі сигарети вартістю близько 3 тисяч гривень та мікроавтобус, який оцінили у понад 190 тисяч гривень, вилучили, повідомила прес-служба Чопського прикордонного загону. Спочатку роботи патрульних на Закарпатті зловили більше тисячі п'яних водіїв. Про це 19 жовтня відзвітували поліцейські Ужгорода та Мукачева. Зокрема, спочатку роботи вони оформили майже сотню ДТП за участю нетверезих водіїв. За керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння полісмени складають на кермувальника протокол та вилучають водійське посвідчення. Міру покарання встановлює суд. Нагадуємо, з 27 липня 2016 року вступив у дію закон про підвищення відповідальності за керування у нетверезому стані. Відтепер за вживання алкоголю, наркотиків або лікарських засобів, які впливають на швидкість реакції, на водія очікує штраф у розмірі 10 200 гривень із позбавленням водійських прав на один рік. За повторні порушення передбачено сплату 20 400 гривень і 40 800 гривень за другу і третю спробу сісти за кермо на підпитку. При цьому прав позбавлятимуть на 3 і на 10 років відповідно. Опубліковані дані і про демографічну ситуацію в Україні за 8 місяців 2016 року. Висновки невтішні. Населення країни зменшується катастрофічними темпами. Станом на 1 вересня 2016 року чисельність населення склала більше ніж 42,5 мільйона осіб. За даними Держстату, за 8 місяців кількість українців зменшилася на 118 тисяч. Фахівці кажуть, якщо тенденція не зміниться, то Україна кожні 5 років втрачатиме 1 мільйон громадян. Загалом, з 1991 року і по сьогоднішній день населення України зменшилося на 18%. Як зберегти життя та допомогти пацієнтам із гострим інфарктом міокарда, обговорювали провідні кардіологи області та України. Зокрема, потужним поштовхом для цього стало впровадження в країні європейської ініціативи під назвою «Stand for Life». Докладніше про саму програму та на що потрібно звертати увагу закарпатцям, аби уникнути інфаркту міокарда, розкажуть мої колеги. Починаючи з 2008 року в країнах Європейського Союзу стартувала так звана програма під назвою «Stand for Life». Її мета – зберегти життя та ефективно допомогти пацієнтам з гострим інфарктом міокарда. Зачем нужна ініціатива? Діло в тому, що технології розвиваються швидше, ніж, скажімо так, організація здравоохранення в будь-якій країні. Но в более богатых странах это происходит довольно быстро, хотя требует ускорения. В нашей стране все происходит очень медленно, это все замечают. И для того, чтобы очень важные моменты развития кардиологии ускорить, необходима какая-то инициатива.
Сьогодні в Україні, як і у всьому світі, серцево-судинні захворювання займають перше місце. Виявляти та боротися з ними, зокрема із інфарктом міокарда, лікарі намагаються за допомогою новітніх технологій. Однак часто навіть вони не можуть вберегти життя та здоров'я пацієнта. І все через дуже короткі часові рамки, наголошують лікарі. Вирішальний фактор – це фактор часу. Як швидко вдасться відкрити? Для цього потрібно, щоб були можливі технологічні можливості, тобто обладнання. Для цього потрібно, щоб були кваліфіковані кадри, які вміють це зробити дуже швидко. І третій фактор – це, щоб хворий своєчасно звернувся. У багатьох випадках причиною фатальних наслідків для пацієнта є пізнє звернення до медиків. Симптоми інфаркту на перших стадіях не є дуже виразними, а тому людина може не відразу запідозрити хворобу. Допомогти ж максимально уникнути її можна тільки у перші 3 години, а тому лікарі наголошують не зволікати її з симптомами. Коли чоловік сильно понервничав, або зробив сильне фізичне навантаження, або коли піднімається по ступеньках, і в нього наступають болі, або коли йде по вулиці, або біжить, і мусить стати із-за того, що різко болить серце, або різка одишка прийшла, і так далі. І ще дуже добре, якщо хворий, припустимо, такий, що вже знає, що то за біль, бере нітрогліцерин, воно зразу проходить. Але ця біль сама сильна, яка лише є у живому організмі. Біль різка, сильна, супроводжується іноді задишкою. За кошти Світового банку та обласного бюджету на базі Хуської районної лікарні в кінці наступного року буде відкрито відділення інвазивної кардіології, де завдяки сучасному обладнанню медики зможуть надати пацієнтам якісну допомогу. Було вирішено створити за грантові гроші на базі Хуської районної лікарні, відкрити відділення інвазивної кардіології, з операційною, де буде встановлено сучасне обладнання, і цей район, місто Хуст, буде обслуговувати Тячівський, Рахівський район, Міжгірський район, частину Міжгірського району, Міжгірський район може доїхати і до нас. Це вже не має значення, куди воно буде. Значить, принцип такий, хворий з швидкою допомогою має доставлятися в найближчий реперфузійний центр. Ну а для того, аби не потрапити в такий центр, лікарі радять закарпатцям слідкувати за своїм харчуванням, постійно контролювати власний тиск, побільше рухатись та відмовитись від паління і алкоголю. У селі Тур'я-Ремета, що на Перечинщині, сьогодні компактно проживає майже 600 словаків за національністю. Їхні прабатьки ще за часів Австро-Угорщини приїхали на Закарпаття, аби підзаробити, і залишилися тут назавжди. Сім'ї трудових мігрантів дотепер бережуть традиції країни-сусідки, а другу рідну мову не забувають. За сприяння словацького уряду в селі Тур'я-Ремета встановили пам'ятну дошку кодифікатору словацької мови Людовиту Штуру, якого в країні-сусідці – шанують як Шевченка в Україні. На відкритті побувала і наша знімальна група. Ельміра Пилип народилася і проживає в селі Тур'я-Ремета, що на Перечинщині. Її прабатьки – корінні словаки, що переїхали сюди ще за часів Австро-Угорщини. Мої прабатьки були словаки, приїхали сюди з Словаччини, із околиці Михайловці. І, звичайно, свої звичаї, традиції ми бережемо. Вдома ми розмовляємо тільки по-словацьки. І таких, як пані Ельміра, тут чимало. Майже 20% усього населення Тур'я-Ремети за національністю словаки, а це близько 600 чоловік. Їх сім'ї свого часу переїхали на Перечинщину як трудові мігранти. Перші переселенці зі Словаччини у селі із 1730 року. У нас тоді існувала залізоливарний завод «Гамра», так звана. І вони, як спеціалісти «Гамри», були направлені сюди. І по розповідях старожителів найкращі спеціалісти і провідні спеціалісти в лісовій галузі були саме словаки. Потім, коли закрили «Гамру», у нас діяв кінний завод «Жеребчинець», так званий, і тоді був самий розквіт і культури, і будівництва в нашому селі завдяки Чехословацькій республіці. Словацьку мову тут визнали як регіональну. Її тут викладають вже із перших класів у місцевій школі. В селі чимало людей, які пам'ятають другорідну мову, культуру і традиції словаків. Тож саме для тих, хто не забуває своєї культурної спадщини, в центрі села Тур'я-Ремета відкрили пам'ятну дошку видатному громадському діячу країни-сусідки та кодифікатору словацької літературної мови Людовиту Штуру. Людовіт Штур для словаків – це велика постать. Він не лише великий словак, а це кодифікатор словацької мови. Дякуючи йому, словаки розмовляють словацькою мовою. Тому це логічно, що така людина буде увічнена саме в цьому селі.
Пам'ятну дошку в селі відкрили за ініціативи Ужгородського товариства словаків. Вартість роботи, що профінансували урядовці Братислави, склала близько 15 тисяч гривень. Меморіал «Людовиту Штуру» невдовзі відкриють і в інших районах краю, де компактно проживають словаки. Кодифікатор словацької мови «Людовит Штур» в розумінні словаків настільки ж важливий у розвитку мовної культури, як Тарас Шевченко для українців. Це дуже добре, і для нас це велика честь, що можемо вшанувати батька словацького народу і встановити йому пам'ятну дошку на українській землі. Місцева жителька Ельміра Пилип від імені усіх словаків Тур'я Ремети подякувала всім, хто доклав зусиль до встановлення пам'ятної дошки. Для нас є то велику гордостю, а самозрейме, ми пішні на то, словаці овці Тур'я Ремета. Буккросинг – особлива фішка мережі книгарень, вже давно заполонила сучасний світ. Минулого року таку систему обміну книг запровадили і в Ужгороді. Однак не усі жителі зрозуміли суть такого популярного книжного напрямку. Буккросинг – особлива фішка мережі книгарень, вже давно заполонила сучасний світ. Минулого року таку систему обміну книг запровадили і в Ужгороді. Однак не всі жителі зрозуміли суті такої системи. Справа в тому, що вся Європа таке має, і в Києві у нас таке є. У нас, до речі, буккросинг є навіть на Говерлі. В чому суть буккросинга? Ти не можеш купити книжку, ти приходиш в таке місце, кладеш свою книжку, яку ти вже прочитав, і береш іншу. Наші асоціальні елементи, скажімо так, не розвідали, що ось біля нашої бібліотеки є таке місце, де можна взяти книжки і просто здати їх на макулатуру. Це найбільше гнітить і найбільше вражає. Ініціатори ідеї вирішили дати ще один шанс буккросингу в обласному центрі. Ми почали цей процес, хотілося, щоб щось було нове, і трошки по-іншому громада ставилася до книжок, популяризувати книжку і дати можливість громадянам стати більш свідомими. А тепер вони стали пусті. Ми їх будемо заповняти до тих пір, поки воно не буде працювати. Вирішили закупити книжки, які читають найкраще. Це різного жанру, тобто так наугад, щоб було на різну тематику. І надіюся, що їх прочитають. Закупили чимало книг на різноманітні теми, переважно книги сучасних авторів. Долучилися до акції і відомі закарпатські письменники. Я вирішив підтримати цю ініціативу, бо мені здається, що відкривати доступ людям до будь-яких інтелектуальних цінностей – це правильно. Я приніс власні книжки, яких часто у Закарпатті не можна знайти, крім Ужгорода. Це роман «Карбід» і остання книжка оповідання, яка називається «Кімната для печалі». З'являється людина, яка хоче підтримати інтерес до культури, до книжки. І я казав, ми всі мріємо змінити світ на краще, але світ зміниться тоді, коли кожен з нас змінить світ всередині себе. А цей світ всередині себе зміниться, коли людина інтелектуально росте, духовно росте. А це з'являється, коли ти читаєш. Бібліотекарі кажуть, це популярні видання, які, на жаль, можна знайти далеко не у всіх книгарнях міста. Книжки такі, що дійсно будуть користуватися попитом. Ірена Роздобудько дуже модна тепер. Кінг, зрозуміло, що це не всі часи його читати будуть. Гоукінс ось це також користується величезним попитом. Вже через кілька днів кабінка, де можна взяти книгу, віддавши взамін свою прочитану, запрацює. Бібліотекарі кажуть, цього разу будуть пильно слідкувати за тим, аби книги не крали на макулатуру. У планах навіть встановлення системи відеонагляду. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у часі дивіться про таке. Попередити лихо, берегу укріплення. Приємних вам звісток та всього тільки найкращого бажаю. На цьому ми ставимо крапку. У студії працювала Олександра Балух. Зустрінемось уже завтра. Бувайте!